Я вітаю телеглядачів Чернівецького промені, радіослухачів Буковинської хвилі в ефірі «Ластівчине гніздо». І сьогодні в нас гість в студії, цікава людина, актор театру і кіно, театральний діяч Ігор Забара, якого ми знаємо по телесеріалу «Пес». Ігоре, доброго дня. Здравствуйте, доброго дня. Ігор, перше таке питання про Чернівці місто. Я знаю, що ти вперше в Чернівцях, будемо на ти. Так, як місто Чернівці впливає на режисера, який дивиться, напевно, не тільки простим оком, а оком творчої людини, режисера? Я в шокі від Чернівців, якщо чесно, я ніколи не знав. Ну, во-первых, це дуже кінематографічне місто. Вообще город такой. Я сначала думал, что Львов самый такой как бы кинематографический город в Украине. Но когда я попал в Черновцы, это просто для меня шок. Я ловлю себя на мысли, что я иду по улицам, говорю, и здесь бы я снял, и вот эти домики, и вот эти дворы поснимал бы. Вот. И отсутствие рекламы, которая всегда нас напрягает, киношников, это тоже очень-очень большой плюс. И, конечно, каждый дом – это история, каждый камень – это история. Мостовые эти ваши, эти горки – это просто-просто потрясающий город. Ігор, ти закінчив колись, свій час, Інститут театрального мистецтва ГІТІС, так, майстерні Людмили Касаткіної, потім робота в Білорусі. Чим ти займався в Білорусі? В Беларуси я много чем занимался. Я работал там в театре, потом у меня был свой театр в Беларуси, потом у меня был такой период в жизни, 90-е годы, когда всем было тяжело и приходилось привозить звезд всяких, там много всяких было историй смешных и не очень смешных. Вот. А затем меня пригласил Роднянский сюда, в Украину, снимать первый украинский ситком. Назывался он «Моя прекрасная семья», шел он по плюсам. И вот с тех пор я остался в Украине. Хотя родина, корни у меня из Полтавы, родился я в Полтаве, учился в Полтаве, потом уехал, учился в театральном институте. Потом уехал в Минск. Таким образом вернулся опять на родину. Все закольцевалось. Все на батьківщині. Так. Де цікавіше працюється і краще, в Білорусі чи все-таки в Україні? Хороший вопрос. Работається лучше там, где есть работа. И где, то есть тут как бы не от места зависит, это не зависит от страны. Где тебя любят, где тебя ждут, где ты нужен, вот там, наверное, лучше работается. Был период белорусский у меня, да, очень хороший, я ничего не могу сказать. Сейчас у меня период украинский. И там, и здесь хорошо. Телефільм, такий фільм «Спокуса», який був знятий в 2017 році, фільм «Заборонене кохання», це ті роботи, які я, наприклад, про які знають наші телеглядачі, радіослухачі. Якщо взагалі взяти свій бекграунд робочий, от як режисер, яка робота для тебе як режисера така найбільш знакова? Діамант творчості, якщо так можна було б сказати. Он ще впереді. Я надіюсь, що діамант у мене ще попереду. Із тих, за які как бы не стыдно. Ну да, це пес, це гречанка, Джамайка, наверное. Знаешь, если честно, то когда пересматриваешь то, что ты снял, сам, да, то думаю, что можно было как-то по-другому сделать. Всегда есть момент, когда ты собой недоволен, конечно, потому что, к сожалению, это не режиссерское кино, это продюсерское в большинстве своем, и режиссер не всегда влияет даже на кастинг. То есть мы хотим одних актеров, режиссеры, а продюсеры говорят, нет, вот мы хотим других, и приходится прислушаться к режиссеру. Но я надеюсь, что все-таки когда-то у меня будет свое кино, режиссерское, где я уже буду как бы набирать себе команду. В чому ти бачиш на сьогодні головну проблему українського кіно? І якщо така є, і в чому вона? Проблема українського кіно, собственно, як і, мабуть, всіх наших стран, які після розвалу Совєтського Союзу намагаються зробити своє кіно, це проблема знайти свого зрителя. І поки ми будемо робити акцент і здирати кальку з западних, как бы истории, мы
ничего, ну, мне кажется, ничего не получится, потому что надо искать свои форматы, надо искать свои конкретно украинские какие-то истории, может быть, исторические пласты поднимать. Потому что все, что сейчас идет по телеку, например, ну, я говорю о сериальном производстве, это в основном франшиза с корейских, с бразильских сериалов, переписанные какие-то темы, которые уже миллион раз они муссировались в других каких-то там странах, в Штатах и все прочее. А своего продукта очень-очень мало. И как только появляется какая-то изюминка, какой-то бриллиантик, это сразу выстреливает. Вот. Я говорю о сериальном производстве, я сейчас не говорю о большом кино. Большое кино, слава богу, сейчас у нас наконец-то встает на рельсы, и Ахтем Сейтаблаев очень хорошо работает, и много других ребят. Да, его фильм «Кіборги» відомий, здається, дуже вдалий. Очень, да, очень-очень хорошая, достойная работа, и режиссерская, и актерская, и художник там прекрасно поработал. Молодцы они. Вот это то, что нужно делать. Вот. Но так как я занимаюсь сериальным производством, а не полным метром, то мне кажется, что в сериальном производстве тоже нужно искать какие-то свои темы. Что мы сейчас и пытаемся сделать с моей супругой, она у меня... Мой помощник на площадке, тоже режиссер, и она сейчас пишет, я открою секрет, тоже сериал именно на украинскую тему. Вот, и мы надеемся, что он будет иметь место. Які режисери для Ігоря Забари є там, ну скажімо, кумирами, чи такі режисери, на яких би він орієнтувався, мабуть? Ну, и чьи меня, такие? Дело в том, что у меня все-таки бэкграунд у меня идет из того еще времени, поэтому для меня кумирами, вот, допустим, как Тарковский был кумиром, так он и остался. Вот. Люк Бессон, Тарковский. Ну, я сейчас беру такие величины, да, которые мирового уровня. Тарантино мне очень нравится. Такая вот история. Чи є сьогодні, ну, проблема в фінансуванні кіно? Чи стикаєшся ти з такими проблемами фінансування? І чи є це головнішою проблемою, яка трошки стримує такі, тому що у нас виділяється з кожним роком, наскільки я чую, виділяється все більше і більше грошей для українського кіно. Держкіно розподіляє ці гроші, безумовно, пітчинги, закономірний такий процес. Але чи вистачає тих грошей і наскільки сьогодні чи тяжко чи легко пробити фінансування на якусь роботу? Я не зустрічав ще ні одного режисера, колегу, який був би доволен тим фінансуванням, яке виділяється. Всегда чого-то не вистачає, всегда хочеться більше, лучше, і техніку операторську, і актерів подороже. Ну, а що значить подороже? Подороже, значить, как бы по медійні. И объекты какие-то подороже. То есть режиссер всегда недоволен финансированием. Но ты прав в том, что сейчас, да, сейчас сдвинулась эта история. Потихоньку как бы государство разворачивается, и спонсоры разворачиваются в сторону кинематографа. И стало легче по сравнению с тем, как я приехал сюда, допустим, там 15 лет назад. Да? Сейчас, конечно, работать гораздо легче, гораздо интереснее. И больше денег выделяется. А проблема есть всегда. Ну, проблемой нужно заинтересовать. Если у тебя есть какая-то интересная идея, то уже я знаю конкретные людей, которых можно подойти, сказать, вот посмотри, почитай, понравится, не понравится. И если это нравится, то человек впрягается в эту историю и идет какое-то финансирование. Угу. Режиссер, сценарист. Чи режиссер повинен брати участь в створенні сценарію в першу чергу? Чи буває часто так, що просто режисер отримує сценарій, написаний кимось, і він мусить знімати, або ситуація така робоча, що повинен знімати саме цей сценарій? Чи коли він дотичний до створення сценарію? В ідеалі, звісно, в ідеалі це режисер, він же і сценарист. Це ідеальна історія, тому що ніхто краще не зніме, чим, як от ти сам написав, ти це бачиш, ти це повинен зняти. Но... Я сейчас вот пытаюсь даже вспомнить, я даже не могу сейчас привести пример в нашем украинском как бы кинематографе, кто сам написал и сам снял. Обычно режиссеру дается сценарий. Тоже большое счастье, если режиссер со сценаристом потом его правят. Обычно сценаристы живут своей жизнью, режиссеры живут своей жизнью. И они друг друга, как бы, не, они не пересекаются друг с другом. Но, конечно, в идеале это ко-продакшн, это совместное творчество должно быть. Яка для тебе режисерська робота була найскладнішою? Все ж таки 37, здається, проєктів, театральних і кінопроєктів. Ну, з цих от проєктів така найскладніша, яка була? Саме складне, ну, наверное, це «Ради любви я все смогу», був такий серіал. Тому що ми доганяли ефір.
и была выработка очень большая, и актеры не успевали отдохнуть, и даже скорая помощь дежурила на площадке. Было такое, ну, физически, это было «Ради любви все смогу», да, да, это самый сложный, наверное, был проект. А творчески самый сложный, я ищу сложности специально. То есть мне это интересно. Если это сложно, то это интересно. Поэтому здесь сложность со знаком плюс всегда идет. Ну, «Пес» очень, очень интересная история. Взагалі, идея этого сериала «Пес», чья она была и чему она выникла? Это идея продюсера этого сериала Виктора Приходько. У него своя студия в Украине, ProTV называется. И он сам и автор большинства из сценариев серии. И задумался это на самом деле сначала как детектив, классический детектив. Но потом это превратилось в жанр ироничного детектива, потому что появился такой персонаж, которого играет Миша Жонин, наш замечательный актер. И он стал в противовес главному герою, он стал оттенять всю эту историю в область как бы юмора. И чуть-чуть жанр поменялся. Это стал ироничный детектив, и стали больше даже следить иногда за персонажем, которого играет Жонин. Ну и там, конечно, собака потрясающая, этот граф, который тоже привлекает себя очень. Взагалі, з тваринами тяжко працювати. Напевно, буває багато збоїв, багато дублів, багато. Да, і бывает, таких... і попи покусані бувають, тому що граф, да, он очень умний, он очень класний, он дресированный. Но у него есть тоже свои какие-то истории. Если быстро перед ним двигаться, мы снимали, например, в модельном агентстве, там у нас было где-то 15 полуобнаженных девиц, и их не предупредили, что перед графом бегать быстро нельзя. И они начали быстро шевелиться, и он покусал их за задницу, этих моделек. Вот. Ну, да, бывают разные истории. Якісь цікаві ще епізоди з цього серіалу. Все ж таки це п'ятий сезон, вже продовжується, так? І сценарій пишеться далі, є матеріал, так? І він буде продовжуватися. Є інтерес. Ну, там, ні, там на цьому серіалі працюють три режисери, тому що такий об'єм роботи как бы один чоловік не зніме. І є інтерес у каналу, і, звісно, пишеться далі, пишеться, і думаю, буде він продовжатися далі. Які нові роботи плануються? Що в планах на найближче майбутнє, якщо це не секрет? Нет, это не секрет. Мы сейчас работаем, у нас сейчас подготовительный период для канала СТБ. Будет молодежный такой, как сказать, сериал комедийно-лирическая мелодрама вот, про историю старшеклассников. И мы думаем, что мы до декабря месяца должны его снять для СТБ. Вот киношкола, например, Гітіса і кіношкола українська. Я думаю, так як ти вчився все ж таки в свій час в Москві, і якщо порівняти ці кіношколи, що ти міг би сказати? Я сравнював дуже часто і український Карпенко-Карова, і білоруський театральний інститут, і Гітіс. Я скажу, що абсолютно не має значення Москва, це Київ або Мінськ. Тут головне мастер, в якому ти попадаєш. Ім'я мастера, його професіоналізм і його вміння направити в нужне русло. Тому город не має значення, і названня школи теж абсолютно не має значення. Якщо повезло, и тебя взял классный мастер, то из тебя будет толк. Поэтому не имеет значения город. Абсолютно. Сьогоднішня така загальнодоступність кінотехнологій, це така відсутність порогу входження в кіно ніби. Ну, зараз знімається кіно на фотокамери, на фотоапарати. Практично, тобто це доступно не тільки, ти не обов'язково брати в оренду там Panavision чи Red, чи якусь там Arri. Тобто вона збільшила кількість творчих людей і реалізацію їх в поточних проєктах? Однозначно. Конечно. Это очень хорошо, что стало доступно это сейчас и молодежи, и малобюджетным таким всяким организациям. Это конкуренцию создает очень-очень большую. И в то же время интернет. Все, сейчас можно на iPhone снять нормальную короткометражку. Это очень классно. Это очень здорово. Що
що би ти порадив, наприклад, майбутнім режисерам, які в силу цих доступних кінотехнологій сьогодні, так, хотіли б щось знімати. Ну і безумовно, щось режисер-початківець повинен починати, якийсь початок. Яка порада уже досвідченої людини в цьому? Совет один – это прислушиваться к себе и не оглядываться на стариков и делать шухерные. Шухерить нужно. Нужно шухерить. Ни в коем случае не застаиваться и не мыслить такими канонами всякими. То есть нужно пробовать, экспериментировать, чувствовать себя, прислушиваться, и все будет хорошо. Я знаю, що під час зйомок будь-якого там серіалу і роботи в театрі були дуже багато у всіх творчих людей, бувало багато таких цікавих, казусних ситуацій. Можна розказати декілька таких випадків з власної практики своєї? Ну, вони не дуже для ефіру, всі обично. Ну, нічого, зараз, можна... Ну вот ладно, хорошо. Снимали мы «Силу притяжения», пардон, «Территорию красоты» снимали, сериал «Территорию красоты». Не буду называть фамилию актеров, они достаточно известны. Солнце садится, остается буквально вот там 5 минут, чтобы снять крупные планы, а там сюжет такой, то есть два друга с детства, один из них служил там в ВДВ, у него несчастная любовь, и второй его привозит на дачу к себе, они обнимаются, и он говорит: «Спасибо, что ты вытащил меня». Спасибо, что вытащил. Они приезжают совершенно в дрова оба на площадку, то есть вообще пьяные, невозможно. Я говорю: ребята, мне нужно снять этот кадр все равно, потому что давайте соберитесь, я вас на крупных планах обними, слеза пойдет, скупая мужская, и ты скажешь: спасибо, что ты вытащил меня, и все, потому что солнце падает. Мотор, камера начали, они собрались, он обнимает друг друга, смотрит на него, пошла слеза, я думаю, ну все, слава богу. И вдруг он говорит: спасибо, что ты вытащил у меня. Да. Які українські роботи більше подобаються тобі із останніх таких? І хто з режисерів заслуговує сьогодні уваги такої по великому рахунку? Ну, наприклад, ну, я знаю, що ти називаєш, напевно, Ахтема Сейтаблаєва з відомим фільмом «Кіборги». А що ще, на що ти ще звернув увагу, звертаєш увагу сьогодні? Я сейчас не буду говорить о как бы других проектах. Я вот действительно сейчас с Ахтемом, у меня сейчас такая история, что, наверное, это пока единственная фамилия, которую я бы сейчас поставил на пьедестал українського кінематографу. Ну, я думаю, що може буде така можливість щось знімати в Чернівцях, то ласкаво запрошуємо наше місто. Дякую. Кінологічне місто, я би сказав, з такою архітектурою австро-угорською. Так. Завжди запрошує видатних людей, талановитих режисерів. Я знаю, що порядка більше 20 художніх повнометражних фільмів за часів Радянського Союзу було знято тут. І робота в театрі, і робота в кіно – це трошки різні речі, так? І гра, акторська гра на сцені театру і в кіно. І якщо ти запрошуєш, наприклад, театральних акторів, які мають фактично театральну школу, чи бувають з ними проблеми, чи швидко переключається актор на кіно після театральної школи, там, де потрібно більше такого давати пафосу, може, в кадрі і так далі? Ну, театральному актеру легче працювати в кіно, чим чисто кіношному актеру в театрі, як это ни странно. Да, бывают, конечно, такие, которые приходится чуть гасить, они как бы на зал работают. Угу. Вот. Но в основном это все в процессе репетиции, все удается сделать. Вообще, я вам скажу, что украинская школа очень хорошая школа, очень хорошая. Я пам'ятаю, я колись, коли вчився в консерваторії, у нас був гуртожиток на Лук'яниці, і одна частина гуртожитку була театральний інститут, середня частина цього будинку була консерваторія, і справа художній інститут. Тобто збиралися отакі творчі три, значить, групи людей, і я пам'ятаю, перший рік, коли я вчився, двері були відкриті, да, і да, ці да, три гуртожитка спілкувалися між собою. Ми завжди були у
у театралів, театрали були у нас. Ми підключали художників. Все це супроводжувалося, безумовно, легким алкоголем. І в цьому там, як я побачив, дуже багато створювалося, започатковувалося цікавих ідей, тому що є актори, є музиканти. Я особисто там брав участь в декількох роботах фестивальних студентів-режисерів. Був такий режисер, такий Максимов, я пам'ятаю його прізвище. Ми і записували музику, і я тонував одного з персонажів цього короткометражного фільму. І таке був. Потім гуртожиток у нас закрили, перекрили ці входи і нас розділили. І от сьогодні мені це нагадує, як ми ділимо сьогодні і владу ділимо, і влада ділить на спільноти людей. Тобто одні належать до одного табору, інші до другого табору. І як ти сьогодні дивишся на українську політику взагалі оком режисера? Чи не тягне тебе знімати щось з політичним? Меня тянет не с политическим уклоном снимать, меня тянет снимать с историческим уклоном. То есть я понимаю, что история, которую мы учили в школе, в той же Полтаве, потом и в Советском Союзе, когда уже учились, она была написана неправильно. Сейчас нужно поднимать пласты исторические и говорить, что на самом деле происходило с Украиной. Меня вот это вот интересует очень сильно. И у меня есть очень большая надежда, что один из моих проектов, который, я думаю, в следующем году, может быть, начать уже реализовывать, это будет именно история 39 по 43 год именно Западная Украина. Західна Україна. І може цей приїзд в Чернівці, він не випадковий. Я знаю, що ви приїхали своїм однокласником, своїм другом, з яким ви вчились в одному класі. Це Володимир Шейко, дирижер України. Народний артист України, дирижер оркестру радіо Київського відомого і телебачення, оркестр відомий. Володя, я прекрасно знаю, студентських років. Ви з ним однокласники, і ми вчора з ним зустрілись. Друзі, до речі, хочу скористатися нагодою, запросити всіх на сьогоднішній концерт «Червона рута», який присвячений пам'яті Володимира Івасюка, відомого композитора. Я думаю, що ми удвох там обов'язково будемо. Обов'язково. От, і так сталося, що я тебе запросив сьогодні в ефір, мені цікаво було знайомитися, так Володя був зайнятий. Твої побажання нашим радіослухачам, нашим телеглядачам? Я желаю всім, знаєте, що я вам желаю? Я желаю всім абсолютно, і радіослухачам, і телезрителям, хороших, світлих людей вокруг. Чтобы вокруг вас были хорошие, светлые люди. Если человек темный, уходите от него, не жалейте, отворачивайтесь. И все будет у вас хорошо. Світла, добра и здоровья. Друзья, у нас був в гостях Ігор Забара, театральний и кінорежисер, якому ми дуже дякуємо за ефір. І до нових зустрічей в ефірі. Це була програма «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка, Ігор Забара, прощаємось з вами. До нових зустрічей. Нехай вам щастить.